Слава Ісусу Христу! Слава Богу! Ви правильно пішли, правильно. Нам по дорозі в Урал на хвості принесла, що вона файна тут чарівна молодечка. Дівчинка є файна. Правда чи неправда? Правда. А ну показуйте. Ви питали за дівчинку? Ні, не. Які дівчата? Молодці. Файні дівчата. А ну, я так кожен день дружбі. Оля, котра? Двоє у нас дружби, у вас є дружки. Наші дружби, ваші дружки, але у нас є молода, і давайте свою молоду. Вибирайте, яку хочете. Ну що, я буду йти до хати шукати саме? Молодець багато, я піду до хати. Гості, по 50 грам, бо ви щось не можете говорити. З далекої дороги приїхали. Бо ми запрошені, а нас поти запросили, що за косичені. Я ваші дівчата запросила. Зараз. До хати, моли вовзу не вогнали, під хату стояти. Дуже слабо. Давай. Що то наливайте? Наливаємо. Давайте. Ну, але ви наливаєте, ми не знаємо, за що пити маємо. Так. Але тепер вистав. Раз. Я би казав, бо ти не бав горів. У нас є 4 кути на кожен кут. У нас кладуть на 3. А як 4 кути? На 3 не може бути. Пане староста, ми щось путаємо. Може би воду випили по дорозі? Ні, кілька ми випили, то є наша справа, але я знаю, що то колесі. Два там йдемо напереді. Давай, старості починаємо. Що давати? Наливаємо. Я не знаю, показувати молоду, за що нам пити? За молодо. Як за молодо? Свою горілку пити? Свою горілку? Ми свою наливаємо. Свою горілку ми маємо собі пити. Ні, ми свою наливаємо. А, свою. Ну то давайте молоду будемо пити. За що будемо пити? За кого? За молодо. Ти треба випити. Значить, за нашу молоду ви п'єте. Так. А за вашу молоду будемо ми пити. Так. А вже як скажемо. Може, ваша проблема. Ні, наш попробуй. Давайте. Влоді. Дай Бог, начав грозіно, чи ти поміг і скінчити? Дай Боже. На шість на дольку. Що, випили? Ще не залишили. Чекайте, бо я ще не налив. Я б був і тим за. За кого? За молоду вашу, так я? Так, я за молоду, так, а за молоду. Ах, добре, добре. О. Що вам ще сподобало? Ви у них сподобали, остальні. Я думав, вам ще сподобало. Слава Ісусу Христу! Ой, зацвіло сине зілля, тут заліку камі, ніхто ми се не сподобав, прижив парубцями. Ой, то була дівчинонька, ой, то була ляля, ой, то була розмоволька до самого рання.
Чи маєш, Миколай, вільну і непересилувану волю невідкладну постанову цю Ірину тут бачити перед собою взяти собі за жінку? Так, маю. Не шлюбував котрій іншій одружитися з нею? Ні. І ти, Ірина, чи маєш вільну і непересилувану волю невідкладну постанову цього Миколая, що бачиш перед собою взяти собі за мужа? Так, маю. Чи не шлюбувала котрому іншому одружитися з ним?
Прошу правою рукою. Тебе, Ірину, за жінку. Беру тебе, Ірину, за жінку. І прирікаю тобі любов. І прирікаю тобі любов. Вірність. Вірність. І чесність подружню. І чесність подружню. І що не залишу тебе аж до смерті. І що не залишу тебе аж до смерті. Так мені, Боже, поможи. Так мені, Боже, поможи. Тройці святі єдиній. Тройці святі єдиній. І всі святі. І всі святі. Молода. Я, Ірина. Я, Ірина. Беру тебе, Миколая, за мужа. І прирікаю тобі любов. І прирікаю тобі любов. Вірність. Вірність. Чесність. Чесність. І послух подружній. І послух подружній. І що не залишу тебе аж до смерті. І що не залишу тебе аж до смерті. Так мені, Боже, поможи. Так мені, Боже, поможи. Тройці святі єдині. Тройці святі єдині. І всі святі. Що Бог злучив, чоловік нехай не розлучає, і я недостойний слуга Божий, владою мені даною, з'єднюється святе подружею, владою Вселенської Церкви, утверджую, знаменую, во ім'я Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і навіки вічні. Вінчається раб Божий Миколай з рабою Божою Іриною во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Вінчається раба Божа Ірина з рабом Божим Миколаєм во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Господи, славою і честю вінчай їх. Господи, славою і честю вінчай їх. Господи, славою і честю вінчай їх. Будьмо уважні. Одного разу було весілля в Кані Галілейській, і була там мати Ісуса. Запросили на весілля також Ісуса та його учнів. Коли ж забракло вина, мати Ісуса каже до нього: «Вина не мають». Ісус відповів їй: «Що мені тобі, жінко, ще не прийшла моя година?» Але мати омовила до слуг: «Що тільки скаже вам, робіть». Було ж там 6 кам'яних посудин на воду, що були для юдейських очищень, кожна вміщала 2 або 3 міри. Сказав Ісус їм: «Наповніть посудини водою». Вони наповнили їх доверху. Далі каже: «Зачерпніть тепер, і не всі до весільного старости, і понесли». Коли староста покуштував воду, що стала вином, а не знаючи, звідки воно взялося, знали тільки слуги, які зачерпнули воду. Закликав він молодого і каже до нього: «Кожен чоловік дає спершу вино добре, а як уп'ються гірше. Ти ж добре вино зберіг досі, ось такий початок чудес учинив Ісус у Кані Галілейській, і тим об'явив свою славу, і учні повірували в нього». Возвеличися жениша, як Авраам, на звичайний шах, і вносить, як ляка, пробуваєшся в мир, сповнюючи заповіді Божі. І ти, невісто, возвеличися, як Сара, і возвеселися, як Ревека, і множися, як Рахиль, тішаючи своїм мужем, придержуючи смерть закону, бо так дозволив Господь. Господе, помилися! Аж до 3-го і 4-го покоління, раз із мужем твоїм, окропленням цієї свяченої води, нехай зійде і перебуває на тобі благословення Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і навіки вічні. Отця і Сина, і Святого Духа. Ісусу Христу, дорогі молодята, Миколай і Ірина, щиро вітаю вас. Цей величний святковий для вас день, яким ви в супроводі своїх рідних, близьких, знайомих прийшли сьогодні до цього святого храму, щоб тут перед усіма присутніми, а головно перед Всевишнім, засвідчити те велике почуття, яке, власне, привело вас сьогодні в цей святий храм. Почуття любові – це є найвищий дар, який Господь дарує людині. Дар, Миколай, це для вас Ірина, а Ірині дарував Миколая. Бог так полюбив світ, що навіть сина свого єдинородного дав, щоб він ним спас цей світ. Бог є любов, і цією любов'ю Він ділиться. Сьогодні ви, дорогі молодята, зайшли в цей святий храм, де склали ту велику обітницю один до одному, перед Всевишнім на Святому Євангелію, що не залишити один одного аж до кінця життя. Цю обітницю пронесіть вірно.
бо ви її склали перед лицем Всевишнього. Господь дарує вам один одному для того, щоб ви спільно йшли. Бо, як говорить українська приказка, поділене горе – половину горя, поділена радість – подвійна радість. Несіть один одному і помагайте на всіх стежках земного життя, підтримуючи, порадившись один одному, підкладаючи завжди це плече і руку допомоги, бо від сьогодні ваш шлях є спільний. Від сьогодні немає я, є тільки ми. Від сьогодні немає моє, є тільки наше. Господь через апостола говорить Павла: покине чоловік отця свого і матір свою, і прилучиться до дружини своєї, і вони будуть двоє, як одно тіло. Я говорю про Христа і про церкву. Бог сьогодні з'єднав вас, дорогі молодята, в одне тіло. Час пройде, Бог благословить, і ви станете батьками своїх дітей. Навчайте їх тієї правдивої любові до Бога і до ближнього, так, як навчали вас ваші батьки, які сьогодні тут у храмі, вельми щасливі з того, що дочекалися поблагословити вас, своїх дітей, на це спільне супруже християнське життя. Плекайте ту велику любов, ту зернинку тієї любові, нехай вона розмножується, нехай принесе це полум'я великої любові в вашому житті, а плодом буде це ваші нащадки, аж до третього і четвертого покоління, як говорить Господь. Сьогодні і я призиваю на вас Боже благословення. Нехай всемилостивий Господь і пречиста Діва Марія дарує вам добру долю, зберігає вас в своїй ласці на многі і благі літа. Вірко! Вірко!
Ага.